усім і welcome back на мій канал про усе азіатське фандомне. Це відео буде теж про кей-поп і теж про підсумки року, що минає, але трохи інші, бо це 15 кей-поп пісень, які вийшли до 2023-го, але я відкрила їх для себе лише цього року. Звичайно, переслухати всі пропущені за декілька років альбоми всіх груп фізично неможливо. І, якщо чесно, нема у мене на це морального ресурсу. Тому я періодично гуляю по тих каналах на YouTube, які роблять різноманітні підбірки. Ну, типу там, кей-поп-кліпи ЛГБТ-тематики, чи найкращі бісайди, чи улюблені треки першого покоління. Ну і в процесі дізнаюсь багато нового. Тож вмощуємося зручніше і поїхали дивитись, що ж там я собі не відкривала. Наступні 6 пісень мають однакову історію. Всі вони напряму стосуються моєї найбільшої фандомної помилки цього року, а саме занурення в болото під назвою Produce 101 Season 2 і як результат група 101. Щоб ви не сумнівались, це все ще вина Boys Planet. Бо після того, як я зробила по ним відео, мені стало цікаво, як же ж виглядали попередні сезони. На той момент я вже знала Пак Джі Хуна, бо Найтро, а Кен Даніеля не знати було майже неможливо. Ну от я і вирішила подивитись той сезон, де є хоча б якісь знайомі обличчя. Ну і все, ото як пірнула і щось поки не вибралась. З однієї сторони сумно, бо фандом мертвий вже 5 років, тобто я варюсь в цьому з жовтня, а поговорити ні з ким. Тут мені недавно одна авторка відповіла на коментар, так я стрибала по кімнаті, як мала дитина. З іншої, смачного контенту вони наробили стільки, що я до сих пір не все подивилась. А ще я зрозуміла, чому Бонаван свій час пройшли повз мене. Їхні пісні в більшості своїй ваще не моє. І через ліміт трафіку, бо привіт життя в Китаї з VPN, у мене були трохи інші пріоритети, ніж дивитись їхні шоу.
сольники ж, які вийшли Post 101, то інша справа. Якщо тут десь є живі Wannables, то пишіть свої улюблені треки, може я ще щось цікаве для себе відкрию. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця і вислухали мій потік свідомості. Підтримайте відео вподобайкою і коментарем, бо YouTube моніторить активність, і тоді навіть мій маленький канал залітає в рекомендації. Ну або ось хороший варіант – поширюйте серед своїх друзів по фандому, мені буде дуже приємно. Як завжди нагадую, якщо є копієчка, кіньте донатик ЗСУ, у них має бути все, щоб нищити окупантів. Цьомки і до наступного відео!